5 днів роботи і 10 новеньких, легких та компактних буржуйок готові. Чергову партію польових пічок змайстрували 2 військових студенти Ужгородського центру профтехосвіти. Їх вже випробували і готові вести на передову. Самого ранку в центрі профтехосвіти Ужгорода кипить робота. Студенти майструють буржуйки. Корпус готовий, всі деталі на місцях, залишилися останні штрихи. Таких пічок виготовили десяток. Майстрували під пильним наглядом викладачів. Робота непроста. Виконували її в кілька етапів. Деталі ми заготовляємо, лист зрубаємо, у нас є окреме приміщення на гільйотині. Сверління сусердні роботи. Частину ми проводимо наверху в майстерні, частину тут. І далі йдуть останні операції згідно в нас є креслення. Ми самі склали собі. Аби зробити одну буржуйку, група із 8 студентів працює майже 3 години. Роботу приймає офіцер ЗСУ. Основна наша вимога, щоб був метал відповідної товщини. Зверху спокійно можна приготувати їжу, і вони повинні бути легкі, щоб 2 людини спокійно могли взяти і погрузити на машину. Ці буржуйки студенти зробили спеціально для військових ЗСУ. Схеми розробили самостійно. Пічки вийшли негабаритні, легкі і прості у використанні. Є додаткові деталі, які допоможуть сушити на пічках одяг, взуття. Тут добре знають потреби військових. Працюють на замовлення волонтерів вже не вперше. Ми закумулювали кошти і закупили матеріали для виготовлення. А так як у нас вже дуже давно партнерами є Ужгородський центр професійно-технічної освіти, вони дуже в короткі терміни виготовили. Гордість до наших дітей за те, що вони підтримують, ростуть справжніми патріотами. Викладачі розповідають, студенти до роботи поставилися відповідально. Вони розуміють потребу у таких пічках на передовій. Готові робити все необхідне, аби бодай трохи полегшити життя військових. Ми навчаємось, ну і нам ще більш приємніше це робити, тому що ми знаємо для кого це і що, до чого воно призначено. Ми дуже переживаємо за наших захисників, тому що вони там сидять в холоді, і ми дуже хотіли б, щоб наші буржуйки їх зігріли. А на позиціях такі буржуйки і справді на вагу золота. Гріють, сушать одяг та взуття, а ще можна приготувати чи розігріти їжу. Найкраща винагорода для учнів – це відгуки із передової. Від всіх нас велика подяка і земний уклін. Дякуємо. Чергову партію пічок вже завантажили і днями ті поїдуть гріти військових на запорізький напрямок. З вірою у перемогу з Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».